Боротьба за справедливі тарифи. Люди роками платять за послуги енергопостачання у 2-3 рази більше, ніж повинні. Поширена ситуація. Новий будинок введено в експлуатацію. Місто дає дозвільні документи. Люди створюють ОСББ і стикаються із проблемою неможливості заключення індивідуальних договорів з Одесаобленерго. Монополіст висуває незрозумілі технічні претензії і продовжує нараховувати тариф як будмайданчику, а не житловому будинку. Одесаобленерго ссылается на то, что якобы не выполнены технические условия. Зачастую даже не предоставляя документы, подтверждающие, что выполнены или не выполнены. Соответственно, требуют жильцы оплачивают не по гривне 68 по бытовому тарифу, а по промышленному тарифу, как стройплощадка. ОСББ «Еталон-2017» отримує платіжки за промисловим тарифом вже 4 роки. Забудовник не завершив роботи і мешканці мали самі доводити об'єкт до житлового стану. Будинок ввели в експлуатацію, люди створили ОСББ, яке заключило договори з усіма монополістами, окрім постачальника електроенергії. Ми звернулися в ДТЕК для того, щоб нам либо заключили з кожним потребителем електроенергії договор, либо сделали тариф для ОСМД такой, как для населения, гривна 68. На сегодняшний день есть формальные отписки о том, что у вас нет внешних электрических сетей, какие-то причины другие, но вопрос так и не решен. Тобто, навіть маючи індивідуальні договори, люди повинні сплачувати за електроенергію в місцях спільного користування за промисловим тарифом. З одного боку, обленерго не має права вимикати будинок. З іншого, постійно погрожує це зробити, і були вже дві спроби тиснути на людей таким шляхом, відключаючи світло на декілька годин, не дивлячись на наявні індивідуальні угоди, що є повним беззаконням, кажуть мешканці «Еталону». Співвласники багатоквартирних будинків, експерти та громадські діячі закликають всі ОСББ міста об'єднуватися у боротьбі за справедливі тарифи.